Зараз фактично Російська Федерація тисне, і навіть це видно у зведенні Генерального штабу, в основному за 5 напрямками. Це Куп'янський, це Лиманський напрямок, Бахмут, Авдіївський і Вугледарський. Очікується низку експертів, які говорять про збільшення концентрації сил ворога зараз на Запоріжжі. Очікується ще один додатковий напрям, який може от-от з'явитися, це Запорізький напрямок. Я не буду мав такий план запитати вас, а чи може цей візит Байдена якось провокувати Путіна інтенсифікувати ці події? Запитаю радше інакше. Те, що зараз от ми маємо потенційні такі напрямки атак російської армії, це і буде от інтенсифікація на цих напрямках в найближчий час, це і буде той очікуваний великий наступ, про який от ви вже згадували? Ну, великий наступ, він вже розпочався, просто він має такий вигляд, як вони зараз це роблять. Вони атакують умовно невеликими групами і постійно додають новітні сили. По цим 5 напрямкам ще додати Запорізький напрямок, 6 напрямок, і там атакувати одразу на всіх ділянках фронту, в них просто людей може і вистачить, тому що вони зібрали людей більше зараз мобілізованих, ніж було на час вторгнення, вже рік тому. Але техніки в них... А більше це скільки? От зараз у них зараз, як сказала наша, згідно посилаючись на дані нашої головного управління розвідки, це 326 тисяч військовослужбовців, які були мобілізовані. Не всі приїхали на лінію зіткнення, але можна приблизно сказати, що там знаходиться біля 300 тисяч людей. Інше поки що вони знаходяться в умовному резерві, або вони ще не підтягнулися до лінії. Міністр оборони Великої Британії сказав, що зараз на лінії фронту знаходиться Бен Волос, якщо не помиляюсь, да, Бен Волос, знаходиться 97% всієї російської армії. 97 чи 98 там, чи 95, але можна сказати чітко, що зараз на лінії фронту знаходиться майже вся російська армія, яка може воювати. Залишилась тільки армія, яка в них воєнно-морський флот, ще так звана тріада. Люди, які відповідають за стратегічні атомні, за стратегічні балістичні ракети, і ті люди, які мають залишатися в пункті постійної дислокації для того, щоб вести чергування, просто слідкувати за цією військовою частиною. Всі інші люди, які можуть воювати, знаходяться зараз на нашій лінії фронту. Вони не всі одразу були задіяні безпосередньо в наступу, вони такими невеличкими партіями їх залучають, але це і є великий наступ. Можна сказати, що ці 5 напрямків і навіть 6 напрямок Запорізький, це вони прощупують, де в нас з їхньої точки зору найбільш слабка лінія захисту, і туди вони вже зможуть направити всі сили, які в них залишились. В них по великому рахунку є три групування. Це на Луганському напрямку, там знаходиться приблизно 130-120 тисяч військовослужбовців. Це на півночі, це на півдні біля Вугледару знаходиться десь приблизно стільки ж, 120-130 тисяч. 30-40 тисяч знаходиться біля Бахмута. Тобто по цим трьом напрямкам, це не в одному місці, це мається на увазі відносно великій ділянці фронту. От ці три групування, вони потрошечки намагаються наступати, але поки що всі свої резерви, які в них є, вони не залучили. Більше того, після того, як вони отримали 130 мінус один із важкої техніки під Вугледаром, 30 захопили, ми затрофіяли, вони зараз менше використовують важку техніку, а більше використовують піхоту. Тобто атакують люди з легким озброєнням. Це стрілецька зброя, це кулемети, це РПГ, міномети легкі, васильки, не більше. Техніку вони поки що тримають, як то кажуть, в резерві. Скоріше за все, вони очікують моменту якогось, може якусь дату, може ще щось, коли вони вже більш інтенсивно почнуть застосовувати важку техніку, тобто ті самі танки. Може, вони будуть їх разом використовувати, разом з літаками, які знаходяться на кордоні, для того, щоб підтримати з повітря цих наступаючих. Якщо, коли, тут можна будь-яке слово вибрати, Путін наважиться на ці дії, то це означає, що і всі ці умовно 300 тисяч підуть у наступ, то це піде у наступ вся російська армія з усіма видами зброї, з усіма бронею, танки, БТР, БМП, яка в них є. Якщо їм не вдасться просунутися, відчутно просунутись, і вони будуть так же перемилуватися, як це зробить зараз наша армія, то тоді це буде для Путіна дуже кепські справи, бо іншої армії в нього нема, це все, що в нього є.
Якщо вони будуть розбиті, то просто, ну, знаєте, можна сказати, що закінчиться війна, тому що не буде з ким воювати, не закінчиться просто армія взагалі, в них не буде армії. Тому він трошечки обережно це робить, він намагається знайти все ж таки слабкі місця і туди направити велику силу. Чи це буде Запоріжжя, чи це буде Бахмут, чи це буде, ну, північ де, або південь лінії фронту, сказати важко. Єдине, що росіяни навчилися, ну, після, скоріш за все, після Харкова і Херсона, вони навчилися дуже швидко переміщувати свої війська, ну, по рокатним дорогам вдоль лінії фронту. Тому вони можуть за добу, за дві доби перегрупуватися і кудись спробувати нанести найпотужніший удар. Це може бути в тому числі і Бахмут, бо вже пообіцяли, наскільки там відомо, Путіну до 24-го зробити такий подарунок і це місто, як вони кажуть, звільнити, тобто захопити. Це може бути, опять же, це напрям Сватово-Кремінна, ну, наступ на Ізюм, ну, на Ліман, це може бути де завгодно. Поки що вони всі сили, які в них є, не задіяли. Але це всі сили, які в них є. В них більше резервів нема, більше армії в них нема. Це вся армія зараз Російської Федерації проти нас воює. Тому казати про те, що це якийсь регіональний обмежений конфлікт, неможливо. Це повномасштабна війна між двома країнами.